Незламна надія на краще майбутнє. 16 лютого в Україні та Чернівцях, зокрема, відзначили нещодавно започаткований президентом День єднання. Була на заходах і наша знімальна група. Відтепер щорічно, 16 лютого, згідно з указом президента, відзначатимуть День єднання. Відповідне рішення ухвалили через попередньо поширену інформацію у ЗМІ про заплановане вторгнення Росії в Україну саме 16 лютого. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. Доєдналися до всеукраїнських заходів і в Чернівцях. Тут під гімн у виконанні військового оркестру підняли найбільший прапор на Буковині. Єдності, день патріотизму, день відповідальності за свою країну, день гордості за свою країну і впевненість все-таки у завтрашньому дні, щоб він був світлий, мирний і продуктивний. Свято єдності. Що воно для вас означає? Щоб ми були всі разом, щоб ми могли відстояти. Тому що в нас гроші. Символічні флешмоби біля навчальних закладів влаштували і вихованці садочків та учні шкіл. Доєдналися до дійства і рятувальники. Працівники головного управління ДСНС України в Чернівецькій області спільно зі школярами ліцею номер 19 підняли до неба жовті та блакитні аркуші, утворивши прапор України. До слова, урочистості з нагоди Дня єднання в Чернівецькій області одночасно провели в усіх громадах краю та на основних площах обласного центру. Даяна Грубер, Андрій Маронеску. Теми дня ТВА.